ти не власна доля, так і у нашої гімназії своя власна історія, своє життя. Бурхливе, щасливе, часами і гірке, але загалом добре і щире. Доторкнувшись до людських сердець, розуміємо, ми відповідальні. Ми на початку довгої і непростої дороги. З перших болючих розчарувань навчилися робити висновки. З перших промінчиків радощів перемоги навчилися чекати натхнення. Сподіваємося, що вам буде цікаво, а нам корисно спілкуватися з вами. Дякую.